Учасникам добровольчого формування «Чорний ворон» вручили посвідчення сьогодні у Кропивницькому. Служу українському народу! Серед добровольців як ветерани, які боронили Україну на Сході у 2014-2015 роках, так і ті, хто не має бойового досвіду. Всі захисники і захисниці заприсягли боронити батьківщину на могилі отамана Чорного Ворона, каже командир формування. На підставі закону ми будемо виконувати ті функції, ті обов'язки, які будуть на нас покладені. Ми співпрацюємо з військовою частиною, тобто вони дають подання. І таким чином ми будемо далі виконувати те, що буде покладено на нас. Займаємося напрямок якоїсь волонтерської діяльності, тобто їздимо безпосередньо туди до хлопців на нуль. Трошки відчуваємо, що там відбувається, знаєте, і воно так мотивує. Один з тих, хто отримав посвідчення – 69-річний Валентин, який прагнув захищати Україну ще 8 років тому. Втім, через вік до лав ЗСУ тоді не потрапив. Однак чоловік має чималий військовий досвід, який зможе використовувати у формуванні. Може хтось скаже, що значить, не вистачає сили, сил вистачає. І перевірив себе неодноразово в цьому питанні. І бронежилет на себе дьобу, кажуть, може там, значить, не витримає спина. Ні, все витримує, готовий, чисто. Я, будемо так, полковник, вже в відставці, прослужив 31 рік. І в армії Радянського Союзу, і в армії України. Тому маю великий досвід. Був я і приймав участь і в гарячій точці в Африці. Тому досвід в мене є. Серед добровольців є й жінки. Одна з них – учасниця з позивним «Лелека». Величезне бажання було допомагати. Тобто те, чим я володію, те, що я знаю. І тому з 26 лютого я в самообороні. В принципі, я буду займатися тим, чим займалася з 26 лютого. Тобто це психологічна допомога. Нині добровольці проходять навчання і домедичну підготовку, після яких будуть виконувати завдання територіального центру комплектування. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.